Українські перевізники розпочали акцію протесту біля пункту пропуску Ягодин до Рогоську. Відповідь на дії польських фермерів. Як повідомили Суспільно, наразі до страйку долучилося 15 українських вантажівок і ще орієнтовно 20 легкових авто. Нагадаю, поляки погрожують 20 лютого перекрити всі пункти пропуску з Україною. Ми сьогодні розпочали акцію «Польща дорівнює Україна». Ми хочемо рівних умов на перевезення, безперешкодних умов. І ми не можемо терпіти свавілля наших польських колег, як рольників, так і перевізників. Весь світ вже бачить ситуацію, яка відбувається на кордонах. І нам важко це не помічати. Сьогодні ми розпочинаємо цю акцію для того, щоб наша влада почула нас, побачила, що ми небайдужі і швидко вирішили ці проблеми.